Якщо ви побачите кішку, схожу на маленького леопарда, то знайте, це бенгальська порода котів. Ця тваринка граціозна і пластична. За кольором буває рудою, сірою або білою, але завжди з гарними плямочками. Ця мила кицька немов плюшева іграшка, яку хочеться постійно тримати на руках. Полюбляє ласку і увагу, іноді буває мрійливою. Може зупинитися в красивій позі і довго, вдумливо сидіти. Бенгали дуже грайливі та допитливі, але кмітливі і не сунуть свій ніс туди, де небезпечно. Зазвичай кішки бояться води, але тільки не бенгальські. Вони полюбляють купатися і із задоволенням приймуть ванну з господарем. А ще ці кішки настільки віддані, що готові супроводжувати свого господаря скрізь – на дивані, в ліжку, на кухні. Вони немов цуцики будуть переслідувати свого власника, бігаючи за ним по п'ятах.